Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Зимовий синоптикет уже на погодному чергуванні. Сьогодні вивчаємо характер середи, 27 січня. Дощ, злива, обложний дощ і дощик – усі варіанти за добу. Лити у Дніпрі, як ви пам'ятаєте, почало іще у вівторок. І так триватиме до четверга. Вологість, само собою, висока. Тиск атмосфери стрибає від нормального до низького і назад. Температура повітря – 3-8 градусів тепла. Вітер південно-східний, з поривами до 11 метрів за секунду. Сонце просить про нього на кілька днів забути. А я що? Мене попросили і передав. Південним сусідам погода приготувала стільки вологі, скільки лише може прийняти земля – Нікополя та Марганця. Литиме від ночі на середу до ранку четверга з невеликими перервами. Сонце, якщо і визирне, то швидко заховається. Лячно йому. Температура повітря – 7-9 градусів із плюсом. Дуже низький атмосферний тиск. Вологість – 88%. Кривий Ріг і жовті води, готуйтеся до крижаного коктейлю. Дощ із снігом почнеться з 2 години ночі, і ось так парою вони кружлятимуть до пізнього вечора 27 січня. Температура повітря – -1-2 градуси, дуже висока вологість – 98%. І увага, небезпечний туман. Будьте особливо обережні на дорогах. Ну і на додачу – холодний північний вітер з поривами до 14 метрів за секунду. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваша середа така ж мокра і незатишна, як і скрізь по області. Але, мабуть, найтепліша з усіх. Температура повітря 6-10 градусів вище нуля. Дощитиме ще з ночі вівторка. В обід перерва на відпочинок, навіть сонцю дадуть на землю подивитися. Але потім злива з новою силою. Скажу наперед, так само буде і у четвер. 27 січня – День пам'яті жертв Голокосту. Я не можу про це сьогодні не сказати. Пам'ятну дату запровадила Асамблея ООН. І от чому вибрала саме цей день 27 січня. 1945 року солдати 1-го Українського фронту звільнили в'язнів найбільшого нацистського табору Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. За час його існування в ньому, за різними оцінками, загинуло від 1,5 мільйона до 2 мільйонів 200 тисяч людей. Пам'ятаємо про це, щоб трагедія не повторилася. На сьогодні час прощатися. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!